Перший заїзд у спортсменів старшої вікової групи, яким 15-16 років. Першими стартують хмельничани, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міського управління освіти. Це Іван Савчук, який проїхав 1000 метрів, а це 4 кола треку за хвилину 45,99 секунди. Та програв своєму постійному супернику Вадиму Стецюку 4,82 секунди. Є також суперники, але між нами майже завжди він бере краще місце, ніж я. На одне-два недалеко він від мене відходить, але краще. Іван Савчук каже, тренується не так віддавна, як Вадим, але системно, щоб покращити свій результат. Я мало займаюся. 2,5 роки. Ми тренуємось 7 днів на тиждень. Вадим Стецюк подолав 1000 метрів за хвилину 45,17 секунди. На той момент змагань це був найкращий результат. Юнак каже, на цьому треку, вкритому асфальтом, це хороший показник. Тренуюся, показуючи все лучше і лучші результати. Так що я навіть не сумнівався, що буде такий результат. На такому треку, звісно, а на львовському в мене кращий результат. Вихованці Хмельницької школи, каже її тренер, головний суддя Сергій Багацький, показують на всеукраїнських змаганнях високі результати. Та головні старти для спортсменів – це чемпіонати України. Проїхали вже 2 чемпіонати України в Миколаєві один і другий в Кіровограді. І маємо і чемпіонів, маємо призерів. На треку проїхали вже 2 чемпіонати – зимовий, весняний чемпіонат. Вадік Стецюк – чемпіон України і дуже багато призових місць. У молодшій віковій групі, каже Сергій Багацький, також є вихованці до ЮСШ, чемпіони та призери всеукраїнських велостартів. Це Давид Звірановський, який сьогодні проїхав дистанцію 500 метрів за 54,72 секунди та став переможцем обласних змагань. Та його однолюдок – Олександр Криштель. Велосипедисти тиждень тому стали переможцями командного чемпіонату України та двічі срібними призерами національних юнацьких змагань. Тренер із Рівненської області Ігор Янчук каже, привіз своїх велосипедистів у Хмельницький на змагання, бо місцеві спортсмени мають досягнення. Серйозні, за останні десь 2 роки, мабуть, вони так піднялися в велоспорті, навіть на чемпіонатах України в них є чемпіони України. Навіть на рівні України вони вже стали дуже добре. Один із тренерів Хмельницької школи Сергій Багацький каже, нікого з вихованців наставники не виділяють, бо велосипедисти ще формуються як спортсмени. Діти, це ж ще не ті сформовані спортсмени, які вже є, які стабільність в результатах. Тут кожен момент може дитина, спортсмен вистрілити, показати результат. Завтра на учасників чекає гонка переслідування, а в неділю групова гонка з вибуванням. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.